Всім привіт! Сьогодні я нарешті зроблю огляд на підпричеп МАЗ-5205. Я його придбав для тягача КРАЗ-258Б1. І такі щепки я бачив справжні. Я знайшов декілька фото в інтернеті. В кінці відео я вам покажу. Зараз давайте подивимося, як запакований цей причіп. Виробник наш Автопро. Масштаб 1:43. Роки випуску причепа 71-72. Вантажопідйомність 20 тонн. Мінський автомобільний завод їх випускав. Тут фото рідних причепів, які випускає наш Автопром. Зараз ми його розпакуємо. Тут написано, магазин радіатор прислав мені. Ось таке. Зараз розпакуємо і подивимось. Ось такий причіп, двохосний, синього кольору. Є такі підставки опорні ролики, падають вони нерухомі, а зато колесика крутяться в неї. Ось так, сама платформа в нього рама металева, а кузово пластмасове. Ось так він знизу виглядає. Запасне колесо, так видно гальмівні камери повітряні, ресори, тут баки для повітря, тут паливний бак, і з другого боку ящик для інструменту. Ось такий гарний причіп. Він якраз підійде для нашого КРАЗу 258. Ось цей КРАЗ, який був попередній огляд. І чіпляємо причіп. Ось така в нас вийшла гарна щіпка. Дуже гарно, мені сподобалось. Тому я так спеціально зробив таку щіпку. Ось. Так що дякую за увагу. Ми зараз подивимося ближче все. І в кінці відео, як я обіцяв, фото справжнього КРАЗа з таким причіпом. Дякую за увагу. До нових зустрічей.